Вітаю вас! Ви дивитесь відеожурнал Imagine від порталу Геометрія. Ми знаходимось в туристично-розважальному комплексі «Сонячна долина». Гірськолижний сезон 2015 року в самому розпалі. Пропонуємо вам разом з нами поринути в зимову казку. Чим живе комплекс сьогодні і як тут відпочивають? Дивіться далі! Лижний курорт «Сонячна долина» розроблений для сімейного відпочинку. Особливу увагу приділяють лижникам-початківцям. Професійна лижна школа «Каштан» гарантує вам високий рівень безпеки, приємний і комфортний відпочинок. Основні 4 траси для активного відпочинку, де кожний бажаючий може обрати для себе притаманний йому вид катання, чи то лижі, сноутюб, чи сноуборд. Безкоштовні трансфери, позитивний настрій та жага спортивного адреналіну забезпечена вам на цілий день. Які ви взагалі враження від Сонячної долини? Дуже гарно. Тобто не потрібно далеко їхати, можна приїхати сюди, відпочити, відчути себе десь як в Європі. І я дуже довольна, хоч я не молода. Ви знаєте, але я дуже задовільна. Я вернулася в дитинство. Будь ласка, чим вам найбільше подобається Сонячна долина? Що вам тут подобається? Це гарно, тут можна з дітьми покататися на сончатках. Буквально такого немає. Дуже все подобається. Атмосфера, люди, отношення, горки, сніг, погода шикарна. Ми застали і мороз, і вітер, і сьогодні м'яку погоду. Все дуже добре. Найбільше подобається, що все організовано. Є канатна дорога, що не треба пішком підніматися. Дуже гарна атмосфера, сніг, чого нема в Чернівцях. У нас гарний настрій сьогодні, ми катаємось, віддихаємо, чудово. Тобі подобається Сонячна долина? Да. Yo, I never met a girl with a big booty that I did like. Yeah, that I did like. Hey, now I wanna get you alone, 'cause the feeling's right. Tonight's right. Yo, this is how we do it. Ну, з нашої точки зору, на лижах можна кататися, в принципі, вміють кататися всі люди. Просто не всі знають як. От, власне, для того ми тут і знаходимося. Після активного відпочинку ви одразу можете насолодитись оригінальною італійською піцею. Туристично-розважальний комплекс «Сонячна долина» – номер один для починаючих гірськолижників. В ньому створені всі умови для відпочинку всієї родини. «Сонячна долина» 2015 forever!